Слава Україні, шановні глядачі! У столиці побили митрополита Кримського Климента. Поліція виявила злочинців, які привласнювали дрони для ЗСУ. На Кам'янеччині загинув 34-річний мотоцикліст. Про ці та інші події далі в деталях. 11 вересня російські військові атакували Кам'янський район Дніпропетровської області, внаслідок чого загинув 38-річний чоловік. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА у Телеграм. Також відомо про поранених, зокрема потерпілого із опіками госпіталізували. Лікарі оцінюють стан постраждалого як середній. У столиці побили митрополита Кримського та Сімферопольського Климента. Митрополит зазначає, що напад стався близько 23-ї години, коли він прямував до своєї келії у Михайлівському монастирі. Троє невідомих зупинили його, звернувшись словами «Владико, благословіть», після чого почали бити. Митрополит вважає, що напад на нього був ретельно спланований, оскільки він стався у місці, де відсутні камери спостереження. Митрополит Кримський та Сімферопольський Климент Православної Церкви України перебуває у Києві за запрошенням Кримської платформи. Слідчо-оперативна група спілкується наразі з потерпілим та з'ясовує усі обставини. Працівники поштового сервісу привласнювали дрони, призначені для військових. Нацполіція викрила 4 мешканців Тернопільщини, які, зловживаючи службовим становищем, викрали із поштових відділень безпілотників загальною вартістю майже на 6 мільйонів гривень. Надалі фігуранти перепродавали квадрокоптери у інтернеті. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Смертельна аварія сталася на Кам'янеччині. 34-річний мотоцикліст не врахував дорожні обстановки та зіткнувся із відбійником. ДТП сталося 10 вересня близько 18:40 на автодорозі з сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Гуменці. Внаслідок аварії мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці події. Триває слідство. За минулу добу на Хмельниччині сталося 17 пожеж. Внаслідок однієї із них травмувався чоловік 1991 року народження. Пожежа виникла у п'ятиповерхівці у Нетішині. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив стіни та двері. Ймовірна причина – необережність під час куріння. У селі Ставченці чорноострівські вогнеборці ліквідували пожежу у господарчій споруді. Вогнем пошкоджено облицювання підлоги та стелі. Не обійшлося й без пожеж в екосистему. Зокрема, горіло поза межами Ізяслава, Славути, Віньковиць, Волочиська, Нової Ушиці та поза межами 10 сіл різних районів нашої області. Ймовірна причина цих пожеж – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. В обласному центрі стався прорив водогону. Працівники Хмельницького водоканалу проводять ремонтні роботи. У зв'язку із цим на декількох вулицях призупинили водопостачання. А саме на вулиці Вайсера від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, вулиці Подільській 25, на вулиці Соборній 16, а також без води торговельні центри «Квартал» та «Ультрамарин». Планують завершити роботу до 16 години. Дітей та дорослих запрошують до центру поводження із відходами «Гуфі-центру». Тут можна весело та пізнавально провести час. Під час екскурсії ви зможете повзаємодіяти із інтерактивними експонатами та переглянути унікальний фільм про історію сміття. Для зручності відвідувачів в навчальному центрі є аудіогід українською та англійською мовами. Вхід у навчальний центр безоплатний, адреса «Гуфі-центру» – вулиця Марка Кропивницького, 6А. На усіх бажаючих екологічно свідомих та небайдужих чекають з понеділка до п'ятниці з 9 ранку до 18 години. Також можете запланувати похід у суботу із 11 до 16:30. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками 5 хвилин на головне, щоб бути в курсі важливих подій рідної Хмельниччини та України загалом. Тож долучайтеся до наших соціальних мереж також. Бережіть себе!